Пан Сергій – переселенець з Краматорська, виїхав до Дніпра ще на початку Великої війни. Чоловік каже, не міг сидіти, склавши руки, тому вирішив волонтерити. А тут рішати було нічого. Приїхав в Дніпр, треба щось робити. Подивився об'яви, перше, що попалось, де волонтери. Це єдине, що можна робити, це допомагати нашим військовим. Як ми не будемо допомагати, кацапи будуть вже під Ужгородом. Пан Сергій згадує, на початку повномасштабної маскувальні сітки робили з усього, що тільки можна. Із старого одягу, тканини, баскетбольних чи рибальських сіток. А зараз закупляють спеціальні матеріали. Все, що потрібно військовим, заказують. Нічого ми не відмовляємося, робимо все. Наші сітки, скільки життя спасли, дай Боже. Але якби не було сіток, то потері наших військових були б в рази більше. У волонтерській родині і пані Тетяна, вона також переселенка. До Дніпра переїхала у вересні 22-го з окупованої Кам'янки Дніпровської. Це Запорізька область. Думки про те, що треба щось робити, були спочатку самої війни. І міста я особливо не знала, Дніпра, тому не знала, де я можу допомагати. А потім стала більше помічати в місті об'яви, де пишуть, що потрібно руки для плетіння сіток. Так і потрапила до цього волонтерського центру. Жінка говорить, плести сітки приходить майже щодня, коли має вдосталь вільного часу. Зараз таке відчуття, що на суспільство розділилося на тих, для кого є війна, для кого її немає. А є таке прислів'я українське – гуртом і батька легше бити. І якщо б ми всі згуртувалися і кожен робив хоч потроху чогось, що він може зробити, то б скоріше ця війна закінчилась. Крім плетіння маскувальних сіток, волонтери також шиють. Робимо все, що потрібно, без переборів. Зараз шиємо те, що хлопцям потрібно, щоб не пекло голову. Подушки. Все, що їм необхідно на даний момент. А шиють не лише звичайні подушки, а й спеціальні для поранених захисників. На тиждень їх виготовляють понад 1000. Отакі наволочки виготовляються спеціально для лікарень, переважно для ожогових відділень, щоб хлопцям було трошки легше. Підкладається під ручку, під ножку. Волонтерський центр з'явився на початку Великої війни. Зараз у команді понад 500 людей. Кажуть, працюють майже без вихідних. Взимку – це окопні свічки, шкарпетки теплі, піддупники, труси. Влітку – серветки вологі, тобто за сезоном вже. Але маскувальні сітки потрібні весь час. За день волонтери плетуть від 100 до 150 квадратних метрів маскувальних сіток на одній точці. А за весь час роботи вже виготовили майже 350 тисяч квадратних метрів, говорять благодійники. Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко. Open News, телеканал відкритий.